Пінсіцький, працівник міської ради, мій старий товариш, покаже, як люблять користуватися громадським велосипедом. Віктор, розповідай. Значить, все базується на тому, що потрібно зареєструватися в системі Любельський ровермійський, тобто Люблінський міський велосипед. Є така апочка, яка називається NextBike. От, вона відкривається, трошки думає, бо він має знайти тебе, твою околицю по GPS-у. От, і можна шукатися, де ти є на карті, можна не шукатися, можна зробити простіше QR-код і на кожному велосипеді. Наприклад, ось отакий велосипедик, так, це нові, 7 швидкостей. Власне, ми можемо побачити, вони новіші, відрізняються саме цим біленьким, багато людей саме такі шукає. Сімочки, так звані, щодомечки. Підходиш? Підійди, це потрібно показати. Скануємо QR-код. Нам показує, власне, номер велосипеда. І маємо так, маємо можливість або закрити це вікно, або взяти ровер на прокат. Пожичаємо ровер. От. І відразу 25.00 це почули звук пік-пік, взяли велосипед, можемо їхати. 25.00 це код блокади ось цього замка у випадку, якщо ми приїжджаємо на станцію велосипеда або приїжджаємо в таке місце, де немає станції, нам потрібно просто тимчасово залишити велосипед. Просто-напросто 25.00 вибираємо. 0 це ось такий тим-тим. Можемо просто від'єднати цей замок. Потім замикаємо його так само. Сідаємо, їдемо, все регулюється. І безкоштовно півгодини, так? Безкоштовно ми їдемо 20 хвилин. Ага. Далі плата по таксі. Ага. Але такса гроші нас, треба мати. Можна більше, це залежить від того, скільки грошей в тебе на рахунку. Супер. Регулюємо сідло під свої потреби. Рискуєш, декану. Ага. Ти навпаки познімає мене, як не починаєш сідати. Ти сідло, можливо, чи поправ, чи тобі нормально? Я справлюсь. Ось, друзі, зараз ми спробуємо. Ми будемо їхати в тому напрямку. Так, я розвернуся. На велосипеді на пішохідному переході коштує 100 злотих. Це біля 660, майже 700 гривень. Так що думайте. Зараз ти попадав вже на штрафи велосипедні? Я просто в курсі, бо я маю багато знайомих серед велосипедистів. А по-друге, просто-напросто ми живемо в добрих стосунках з тими людьми, власне, які займаються подекуди, власне, і інфраструктурою велосипедів.